Санкції проти Росії Європа не послаблюватиме, а навпаки посилить. Про це у Львові розповіла віце-президентка Європейської комісії з питань цінностей та прозорості Віра Юрова. Кого торкнуться нові обмеження? Христина Гашенко. Докладніше. Ось так під живий акомпанемент фортепіано зустріли у Львові віце-президентку Єврокомісії Віру Юрову. В одній із львівських лікарень вона підтримала тих, хто тут проходить лікування після російських обстрілів. Серед них і 15-річний Олег. Поранення хлопець отримав після того, як снаряд прилетів у його дім у селі Чаплине. Момент влучання Олег був вдома зі своєю мамою. На жаль, її не вдалося врятувати. Я іменно був у цього вікна, і мав око вікна, бо заклеював вікна, і воно, виходить, ну, я не успів навіть зреагувати, я стояв, помагав заклеювати, тут ну, дивлюсь так вікно, і за вікном така кучура на мене летить, і все. Після того вже я відкривав весь в крові. Хто прийшов у палату, Олег не відразу зрозумів. Європейська комісія. Так. Тепер є єврокомісар, типу такий дуже крутий бос, який опікується всіма країнами Європейського Союзу. Так, я більше, ніж виглядаю. Підняти настрій Віра Юрова намагалась і українським військовим, які у лікарні проходять реабілітацію. Тут хлопці готуються до протезування. Покажіть, що ви її кидаєте. Зрозуміти настрій української молоді віце-президентка Єврокомісії вирішила в Українському католицькому університеті. Віра Юрова свій виступ перед студентами розпочала українською. Ви є майбутнє України. Ви є майбутнє Європи. Ви розумієте мене? Віра Юрова наголосила, що захоплюється героїзмом та неабиякою відвагою українського народу у боротьбі проти російської армії. На питання студентів, чи бачить Європа Україну у своєму складі, гостя відповіла однозначно так. У вас зараз історичний момент, який каже, ви маєте зростати, політично збільшувати свій вплив і запрошувати нові країни долучитись. Є певні речі, які ми мусимо підготувати для приєднання нових учасників до Європейського Союзу. Перш за все, це зміна бюджету ЄС, бо ж Україна буде найбільшою країною з найбільшими фінансовими проблемами, наголосила Віра Юрова. Та найголовніше – це те, що Європейський Союз і надалі підтримуватиме Україну. Країни-члени Союзу готові підтримати Україну у вашій героїчній боротьбі. І мій керівник сказав дуже чітко – жодне послаблення санкцій, а навпаки більша підтримка. Це головний меседж, чому я тут сьогодні. Європейський Союз із вами, з Україною, а ми з Україною в Європейському Союзі. І я вважаю, що це меседж, який йде від нас. Підтримка на практиці України – це санкції, які планують надалі запровадити проти російського телебачення. Перший крок вже було зроблено – це санкції проти Russia Today і згодом після цього проти Росія-24 і каналу «Росія». Вони мовили на європейському супутнику сателітному Евтелсат. Але зараз ми говоримо про подальші кроки. Мова йде про перший канал НТВ, РЕН-ТВ та інші пропагандистські канали, яким не місце в цивілізованому світі. Ворог використовує не тільки зброю фізичну, уражаючу, але використовує зброю інформаційну. Тому важливо заблокувати будь-яке розповсюдження цієї неправди, цього яду, який виливається на багато медіа, і тут ми маємо повну співпрацю. Окрім нових санкцій проти пропагандистських телеканалів, Євросоюз може схвалити ще й новий пакет санкцій проти Росії. Зі Львова Христина Ашенко, Юрій Голубінка. Подробиці. Телеканал «Інтермарафон». Єдині новини.